Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри! На наш день молитви за Україну мені випало зробити роздуми про волонтерство та молитву за волонтерів. Християнське волонтерство – це не що інше, як практика любові, милосердя та солідарності. Вирішальний спосіб виявити любов до Бога – це діяти тут, на землі, і допомагати іншим. Це тема, яка пронизує усе Святе Письмо. Бог тісно ототожнює себе з бідними, нужденними та стражденими та піклується про них. І служити їм означає служити самому Богові. Отже, акт милосердя, зроблений людині, яка потребує допомоги, є актом, зробленим Ісусу. І це буде основним критерієм у останньому суді. Істину кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. У усій Біблії Бог дає нам рекомендації, як нам служити. Бог закликає нас любити Його понад усе і своїх ближніх, як самих себе. Царство Боже, проголошене Ісусом Христом у Новому Завіті, складається з працівників і слуг, які готові надавати різні послуги відповідно до своїх здібностей, можливостей, дарів і талантів. Волонтерство, стати волонтером – це акт служіння, доступності, любові та готовності допомогти. Коли ми говоримо про волонтерство у церкві, це означає цілковита відданість справі Господа та Його дітей. Це любити свого ближнього конкретними ділами. Через нас Бог любить і піклується про нужденних. Отже, волонтерство, яке практикує волонтер-християнин, є знаряддям Божої любові. Апостоли та всі члени первісної церкви, наповнені Святим Духом, не лише витривали в молитві, у ламанні хліба та у правдивій науці, але й у добровільному діленні свого майна. У книзі «Діяння апостолів» ми можемо побачити опис того, як християни добровільно ділили між собою своє майно таким чином, що серед них не було нужденних, тому що вони продавали свою землю чи будинки, а гроші, отримані від продажу, віддавали апостолам, щоб вони розподілили між потребуючими. Господи Ісусе Христе, наш провідник і Спаситель, царство, яке Ти проповідував і за яке віддав своє життя, є царство небесне, царство добра, правди, любові та миру. Ми, сини і дочки Бога, і, як християни, Твої послідовники, хочемо бути слугами Бога, слухняними Небесному Отцеві, як Ти був найкращим прикладом. Незважаючи на численні труднощі, наші обмеження та слабкості, ми хочемо бути добрим знаряддям Твоєї доброти та милосердя, ставлячись на служіння іншим, присвячуючи день, місце, кілька годин, щоб діяти як волонтери перед драматичним становищем українського народу, який переживає жахи, спровоковані російською агресією
проти нашої країни. Приємно бути волонтером, бо це надихає стільки чудових дій у розбудові більш справедливого, братерського та мирного світу і таким чином дає нагоду сумлінно виконувати найвищу заповідь любові. Благослови, Господи, ініціативу та зусилля багатьох для популяризації волонтерських кампаній, створення ресурсів на захист життя українського народу. Нехай царство любові та миру, яке здійснюють люди доброї волі, стане видимою реальністю в Україні, Європі та у всьому світі. Амінь. Дорогі волонтери, людина завжди шукає щастя, а часто шукає його в тому, що може їй щось дати. Чи то будуть статки, чи багатства, чи приємності, чи розваги, чи навіть почуття вищості над іншими людьми. Але дивним дивом вона не знаходить у тому щастя. Навпаки, чим більше отримує, тим більше ще чогось бажає. І це може допровадити до перенасичення і остаточно до почуття нещасливості. Бо людина ніколи не може себе задовольнити накопиченням речей. Натомість, хто допомагає ближньому не зі свого інтересу, а з доброти серця, тому що відчуває біду інших, сльози, людські страждання, той отримує правдиве щастя, яке походить із благодійності. Бо більше щастя давати, ніж брати, каже апостол Павло. Ісус це чудово описав, коли говорив про страшний суд. Я голодував, і ви дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене напоїли. Усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Дорогі волонтери, усе, що ви зробили для нашого страждального народу в часі цієї несправедливої війни, ви зробили для Ісуса Христа. Бо Його ви побачили в очах голодної бабусі, настрашеної дитинки, змученого воїна. Дякуємо вам. Нехай Господь благословить вас і вашу працю. Господи Боже Вседержителю, ти ототожнюєш себе з найменшою людиною, найбіднішою дитиною, з безборонним населенням України. Ти обіцяв, що хто-небудь нагодує найменшого із своїх дітей, знайде щастя у тобі. Сам Господи, споглянь ласкавим оком на обездолений народ України. Потіш його. Пошли йому доброчинців, які бачитимуть тебе у кожній людині. Благослови і зміцни волонтерів, які йдуть за твоїм голосом і через яких ти потішиш і потішаєш свій народ.
Нехай благословиться ім'я Твоє і прославляється Царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Амінь.